Поруч з потрощеним російською ракетою житловим будинком розгорнули кілька тимчасових пунктів прихистку для постраждалих. Один з них – у дитячо-юнацькому центрі «Штурм». Вже за кілька годин після трагедії там вишикувались черги з дніпрян, які хотіли допомогти. Несли все, що могло знадобитися людям, які вмить опинилися без даху та найнеобхіднішого. Центр допомоги постраждалим від ракетного удару по багатоповерхівці на житломасиві «Перемога» дніпряни організували в перші ж години після трагедії. Люди несли теплий одяг, речі першої необхідності, їжу. Разом з онукою прийшла по допомогу в один з гуманітарних хабів пані Ольга. Жінка й досі в шоці. Вона вижила, але її квартира в сусідньому під'їзді розтрощена. Я на кухні була, як случилось, мене прибила рамою, і хлопці. И заклинила дверь перегородки. И ребята МЧС вытащили меня оттуда, открыли и вынесли. Не може потрапити у свою квартиру і Єлизавета. Коли російська ракета вдарила по будинку, вдома були її півторарічна дитина та батьки, які переїхали до Дніпра з Маріуполя. Жінка каже, лише дивом ніхто з них не постраждав. Що стосується житла, то, ймовірніше за все, родина його втратила. Наша квартира повреждена, але зараз ми не має доступу до нашої квартири, так як це прямо сусідній під'їзд, там працюють спасателі і бояться якихось обвалів, завалів. Коли я задала питання батькам, як це все произошло, що вони сказали, що це все, ну, вони самі нічого не поняли. У тимчасовому прихистку для постраждалих в дитячо-юнацькому центрі «Штурм» одразу підготували 100 спальних місць, кажуть в міськраді. Організували гаряче харчування, створили запаси води, сухих продуктів. В першу ніч сюди звернулися 400 мешканців з постраждалого будинку, але вони здебільшого приходили зігрітися, підзарядити телефони чи залишити інформацію. Зараз, трохи отямившись, йдуть за необхідними речами. Абсолютно непридатна більшість майна для житла, тому велику кількість гуманітарної допомоги надали саме дніпряни. Тут у нас і постільна білизна, і нові подушки, і ковдри, і їжа, і засоби гігієни. І от від вчорашнього дня почали звертатись мешканці 118-го будинку, мешканці 116-го. Почали звертатися саме за такими засобами. Ну і зараз ви бачите, який мурашник. Водночас в адміністрації Соборного району розгорнули штаб допомоги постраждалим, яким потрібно відновити документи чи оформити папери на виплату компенсацій. Загалом вже звернулося 300 мешканців потрощеної багатоповерхівки. Звертаються в основному люди, які подають документи на відшкодування майнових збитків, на лікування, а також на відшкодування тим людям, хто втратив своїх родичів цій трагедії. Ну, також можна подати документи на встановлення українського паспорту, хто втратив документи, ну і також свідоцтво про смерть. У міськраді обіцяють задля зручності мешканців поблизу понівеченого будинку облаштувати додатковий штаб допомоги постраждалим. Альона Вітрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».